погода на фінансових ринках, відставка уряду і скасування законів від 16 січня добре позначилися на курсі гривні. Ще вчора в обмінниках за долар просили до 8 гривень і 64 копійки, сьогодні 8,58. Так само наша валюта зміцнилася і щодо євро. Подальше відновлення курсу українських грошей фінансисти прогнозують після стабілізації політичної ситуації в країні. А в Нацбанку зазначають, нині українці набагато менше піддаються панічним настроям, аніж раніше. Задля збереження стабільності Національний банк робитиме гривневі депозити вигіднішими, аніж у євро чи доларах. Фінансові аналітики вважають, що події останніх 2 тижнів істотно вплинули на фінансову ситуацію в країні. І після вирішення політичної кризи за результатами першого кварталу парламент має повністю переглянути бюджет.